Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді монета архістратиг Михаїл – 10 гривень. До речі, це можна сказати ювілейне відео. Перше відео з монетами на моєму каналі з'явилось 15 січня 2022 року. І за рік на каналі вже 2000 підписників. Дякую всім за те, що дивитесь. Монета присвячена Архангелу, який є одним із біблейних персонажів. Незламний борець з силами зла, захисник віри, покровитель воїнів, які б'ються за праведне діло та захищають добро. В Україні архістратиг Михаїл є символом небесного захисту, ще з часів Київського князівства. Зараз його зображення присутнє на гербі Києва та символіці десантно-штурмових військ України. На аверсі монети вгорі розташовано малий державний герб України, під ним напис «Україна». По колу лавровий вінок, за яким фонове повторюване зображення логотипу НБУ, який в свою чергу є абресом давньоруської київської гривні, тодішньої грошової одиниці. Внизу номінал 10 гривень. У центрі у восьмикутному картуші на дзеркальному тлі розташовано логотип НБУ та напис «Національний банк України 2023». На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено архістратига Михаїла з позолоченим німбом та лезом меча. По колу розміщено напис «За нас і душі праведних, і сила архістратига Михаїла». Це рядки з поєми Шевченка «Гайдамаки». Гурт монети гладкий з написом «Срібло 999, 31,1 грам» та логотип монетного двору НБУ. Ця монета вийшла 26 грудня 2023 року. Тираж оголошений 10 тисяч, а фактичний 5 тисяч штук. В НБУ ця монета продавалась в день випуску, і вартість складала 2406 гривень. Подивимось, який мені номер сертифікату попався. 1084, нічого особливого. До речі, ідентична монета випускалась ще в грудні 2022 року. Відмінність тільки в тому, що зображення архістратигу було повністю покрите золотом. Також є подібні інвестиційні монети з ідентичним зображенням і вагою, але без позолоти, і номіналом 1 гривня. Викарбовані вони в якості uncirculated, а монети з позолотою в якості proof. Аверси монет подібні, а гурт інвестиційної монети рифлений. В плані випуску монет на 2024 рік теж на грудень заплановано вихід монети номіналом 10 гривень архістратиг Михаїл. Цікаво, яка вона буде? Ідентична двом попереднім тільки з золотими обладунками чи крилами? А як на вашу думку? Чи цікава вам ця серія монет? Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.